Сьогодні, 7 грудня, о 14 годині, був нанесений удар по мирному місту на території ринку міста Курахове. На даний час виявлено тіла загиблих цивільних осіб. Особи людей встановлюємо. Також з території ринку було вивезено поранених осіб, доставлено до міської лікарні міста Курахова. На місці працюють поліція, парамедичні групи співробітників поліції, ДСНС, військова адміністрація, вибухотехніки. Вы здесь были? Ну я нет, я там на точке стояла. А ее скорая забрала, а товар у нее. Есть, да? Група вибухотехніків разом з кінологами працює 4 співробітника. Да, зараз ми проводимо перевірку і будемо розбиратися, який це був снаряд. Смотри, нет, это другая кулька. Эти мокрые, это первый прилет, это второй. Ну там можно. Попередня удар нанесено артилерійськими системами 152-го калібру. Обстріл вівся близько 30 хвилин. Було по місту нанесено порядка 10 ударів.